Закарпатті, старовинному виноробному куточку Європи, робити вишукані виноградні вина – давня традиція. Тут унікально поєднуються лагідне сонце і оптимальна кількість опадів. Гориста місцевість вкриває виноградники від північних вітрів. А багата мінералами та мікроелементами земля надає винограду неповторний смак, а вину – особливий характер. Говорячи про виноробство сьогодні, мають на увазі перлину Закарпаття. Завод розташований в одному з найкращих регіонів для виробництва вина – Берегівському, в урочищі Чизай, який подарував своє ім'я торговій марці. Таїнство приготування такого вина не терпить дрібниць. Чудовий результат може принести тільки розуміння значущості кожного етапу його створення. Тут важливо все – якість винограду, технологія його переробки, умови дозрівання і зберігання вин. Але все починається з виноградної лози. Досвідчені виноградарі піклуються про виноградники підприємства цілий рік, поєднуючи традиційні підходи та сучасні досягнення. Збирають врожай вручну в період досягнення оптимального співвідношення цукру і кислотності у винограді. Зібраний виноград відразу надходить на завод первинного виноробства, де потрапляє в дробарку, в якій гребені відокремлюються від ягід. Отримана мезга потім йде під прес, після чого виноградний сік поміщають у спеціальні резервуари з нержавіючої сталі. В результаті процесів бродіння, які називаються ферментацією, сік перетворюється на вино. Таким чином, вміст цукру в соку зменшується, а спирту збільшується. Вино дозріває кілька місяців, після чого проходить час розливу на заводі вторинного виноробства. Попередньо повністю готове до розливу вино проходить багатоступінчастий лабораторний і виробничий контроль. Завод «Чизай» оснащений двома автоматизованими лініями розливу, які включають у себе всі необхідні технологічні вузли. Ополіскувач склотари, розливний автомат, автомат для закупорювання та нанесення етикеток на готову продукцію. Особливою гордістю підприємства є дегустаційний зал, який розташований безпосередньо на території виноробного заводу «Чизай» в місті Берегово. Кожен бажаючий може потрапити в захоплюючий світ вин «Чизай», відвідати виносховище, долучитися до таїнства виробництва благородного напою і спробувати вина «Чизай» в затишному і гостинному дегустаційному залі.